У Житомирі комунальники проводять роботи з усунення аварійної ямковості. В даний момент ми розпочали і вже триває, можна сказати, в зв'язку з ранньою такою весною, вже місяць тривають роботи з усунення ямковості, аварійної ямковості по місту. Це вулиці, де дійсно критична ситуація, одні з таких вулиць, і для того, щоб громадський транспорт, маршрутний транспорт там міг безаварійно там їздити, тобто зараз саме таким швидким шляхом пішли. За квітень працівники комунального підприємства провели ремонтні роботи більш ніж на 10 вулицях. На латання ям було використано близько 500 тонн асфальту. Протягом цього місяця була вокзальна Вітрука, Корольова, вокзальна площа, Майдан Смолянський, Святослава Рихтера пробіглись. Тобто швиденько, день, два, три, і зробили, усунули аварійність. Героїв Базару так само, Соснова, Короленка, це вулиці, які Західне шосе, вулиці, куди якби буде рухатись транспорт, тобто перед пам'ятальними днями. Сьогодні зараз продовжуються такі роботи, на вулиці Покровській зараз працюють, на вулиці Шевченка і на вулиці Корабельній. Поточний ремонт доріг відбудеться згодом. Я думаю, що найближчим часом все ж таки вже будемо підключати і фрезу, і виходити в тому числі на повноцінний поточний ремонт. Степана Бандери, Довженка, Князів-Острозьких – це одні з таких першочергових вулиць, куди будемо йти. Всього в цьому році планують відремонтувати дороги на більш ніж 100 вулицях. Звернення дійсно надходять регулярно, і ми цей список доповнюємо. Проте, знову ж таки, передбачено, є певний розрахунок коштів, виділених на цей рік, і перелік об'єктів. Близько 50 мільйонів на цей рік передбачено на поточний ремонт. Управління автомобільних шляхів цьогоріч всі роботи проводить без залучення підрядних організацій, за виключенням найманої техніки.